Бадьорого ранку. Час новин на Суспільному. Студії Дар'я Янушкевич. Відсьогодні в Україні не прийматимуть 1, 2 та 5 копійок. Їх виводять з обігу. Протягом 3 років їх можна буде обміняти на монети інших номіналів і купюри у всіх банках України. Протягом 6 – у Нацбанку. Чи міняли чернігівці копійки в останній день їх обігу та як ставляться до цього – дивіться далі у сюжеті. 10-річний Михайло Сьомін іде з татом Максимом до Ощадбанку. Несе баночку з копійками. Монети різних номіналів Михайло з Максимом сортують, розкладають до паперових пакетів і несуть до каси. Там за допомогою спеціального апарату їх рахують. Усього Михайло обміняв 11 20 копійок. Каже, витратить їх на печиво. Я раніше ніколи їх не здавав, а папа мені сказав, що їх треба здати. Принесла здавати монети і Олена Устінова. Жінка каже, збирала їх близько 2 місяців. Копійки, там двойки, 5 копійок. А скільки ви назбирали? Я не знаю, скільки там їх. А чому вирішили прийти їх сьогодні здати? Думаю, що їх уже ніде не приймуть. Да. З 1 жовтня 1, 2 та 5 копійками розраховуватися буде не можна. Їх виводять з обігу. Протягом року обмінюватимуть на монети інших номіналів і банкноти у всіх відділеннях українських банків. У Нацбанку протягом 3 років. 25 копійок Нацбанк поступово теж ліквідує. Монети, що потраплятимуть до банків, назад до обігу не повертатимуть. У перспективі банкнотно-монетний ряд гривні скоротиться із 17 до 12 номіналів. Так він наблизиться до найбільш вживаної світової практики. Усього залишиться 6 номіналів монет і 6 номіналів банкнот. Це зробить готівкові розрахунки зручними, простими та комфортними. Краще так. А на що так багато носити з собою? Зараз в обігу дуже рідко не зустрічається, тому ну, 5 копійок ще частіше, а 1-2 взагалі останні роки я навіть не бачила їх в обігу. Мені так здається, що вже давно пора перейти на більш такі купюри, бо у людей дуже забагато мелочей в карманах, в кишенях, в кошельках. Співробітники Ощадбанку на камеру говорити не захотіли, поза нею розповіли. Протягом декількох останніх днів майже кожен другий клієнт приходить обміняти копійки, які виводять з обігу. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному. Хуліганство. Так кваліфікували дії чоловіка, який обризкав з балончика, бив ногами та погрожував пістолетом 2 іншим чоловікам біля Катерининської церкви у Чернігові. Нині вирішується питання щодо пред'явлення підозри нападнику. Про це Суспільному сказала речниця поліції області Наталія Реберг. Відео цієї події виклали в інтернет. На його основі відкрили провадження. Деталі у сюжеті. Це відео відзняли на проспекті Миру біля Катерининської церкви в Чернігові. Наступні кадри містять сцени насильства. Що мені попрошайничали? Сюди, ребятки, сюди. Що таке? Пече, да? То це боженька. Боженька підпікає. Туди стали оба. Оба стали. Ви сюди підійшов. Ти що, не зрозумів? Упав, лег, быстро, упав, лег, лежать, давай, вы деньги у людей воруете, а, я не ворую, ты своего сына воруешь, он ходит попрошайничать деньги. Сюда подошел, быстро, Лех. Лежать. Руки за голову. На 17-й хвилині відеозйомки на місце інциденту приїхали поліцейські. Тоді ж у кадрі з'являється сам нападник. Інформація про дану подію внесена до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 1 статті 296. Це хуліганство. Максимальна міра покарання – до 5 років обмеження волі. За словами речниці поліції області Наталії Реберг, заяви до поліції чоловіки не писали. Провадження відкрили на підставі оприлюдненого відео. В зв'язку з тим, що даний вид злочину не відноситься до категорії тяжких, тому законодавство не передбачає зловмиснику обрання міри запобіжного заходу.
На даний час вирішується питання щодо пред'явлення підозри. Чернігівець Максим Лещенко каже, відео інциденту біля Катерининської церкви побачив в інтернеті. Минулого тижня випадково зустрів автора публікації у міській раді. Закінчилася зустріч викликом поліції та швидкої. Я йому предложив вийти на курілку і там вже об'яснив, що так робити не треба і що люди ці ні в чому не винуваті. Після того, як я йому це об'яснив, він почав кричати, що я якоби його збив. Визвав поліцію, визвав скорую. Мені прийшлося написати об'яснительну. Ми намагалися зв'язатися з чоловіком, якому інкримінують хуліганство. На телефонні дзвінки він не відповідає. Ми готові надати йому можливість висловити свою позицію у наступних випусках новин. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше інформації о 13:30 вам розкаже наша Анастасія Лоза. Ранок на UA Чернігів триває, тож залишайтеся разом з нами.